Дам коні купати. Головне, що самі кота. Виділа. Виділа. Я лише хотіла сказати. А що ти зробив? Що? Ну а ти що? Я лише хотіла сказати, що ви самі катаєтеся, мені не дає, мене заставляєте пішки ходити. Така жара, капець. Йдемо це. Йдемо покупати їх. Запхав ноги Барбарі під це. Під пахи, туди аж під ноги заклав. Божі. А, вже не боїться. Я перший раз усього боїться. Навіть ні, це... Стаєш на перемогу? Ні, дід, уже, так, вже, Олег вже сів, то вже їдьте. Так, перелізе на цю. Не, ні, а! Перелазі. Я не сідаю на перемогу, ви що? Ногами не притискаєш. Ні, я не сідаю. Ходи, попробуй. Не хочу. Ходи, я ж буду вести. Давай, бо у мене часу нема. Йоле, так не притискай її на тебе, вона може слухати. Можна їхати? Вона це відпустити. Нема віку дуть на хуй? Хай під доганяй. Ого, тат. Худать треба, Вася. Перемога, підніми. Підніми голову, підніми. Перемога. Дай мені загрів. Не так би. Ти теж дитину посадив на Барбару. Та ти маєш повідки, але? Підгонити? А він звідки знає, як підгонити? Та їхав він собі на перемозі, та й би їхав. Так, лазі. Лазі на перемозі. Бордуєте коней. Коні не розуміють, що ви з них хочете. Перемога! Їхте ним трунем. На місці! Перемога без нічого. Вона знає, то він. Та знає. Барба. Хай б зараз буде купатися, та? Ну все, що перший раз там при неї капу, так? А що тут бесідка є, чи що? Нічого собі. А ви вже злізаєте, напевно.
Нічого собі. Бери відро. Десь столик зробили, крісла принесли. Ага. На пролом. А це дерево треба відкинути звідси. Це таке блесло толчами шкати. А тут? А тут гарно. Ну. Захід зробити нормально. А тут файно так. Ну, то тут таке був. Ну. То сюди був захід, але тут чого і пікань. Ну, не взяли ми зомбела, не табешку на тут. Ну, а чого ви не взяли? Йо. Все, тут комарі вже почалися, капець. Як ви маєте купатися, як ця вода така холодна? Холодна, мені холодно. Йо! Йо! А вона ще п'є. Ліпше би я з вами не йшла. Ну а що? Не знаю. Не знаю.
Хай поплив. Хай поплив від тебе. Який в нього колір тепер? Хай, пі! Тебе покупали? Хай! Ні, більше я з вами сюди не прийду. Тут рій. Ти бачиш, який нею колір класний? Ага. Хай пі. Що знервував? Та то ще й оводи кусають. Тому що ми дівчат її не брали. Тобі капець було їм. Та мене доїдають вже. Олег, в тебе вже бульфи страшні. Ой, гримить. А хто це тут заховався? Хто це тут заховався? Хай пі. Олег, ти хочеш купатися?
Не йди туди. Хайпі. Він від тебе сховався. Би ти його не мочив більш. Він вже не пив його. А? Він вже не пив його. Він закупалися, а тоді його акума не глибинув. Але він не бив. Куди ти лізеш? Та то відра вже не треба, напевно, ні? Пішла твоя мама, хай. Хай піде. Іди. Іди. Іди до мами. Іди, іди, іди. Відро клади. Я віднесу відро, давай зараз візьмемо. Йо, підійде. Йо, клад. Підійде, але. Алло. Давай, тато, ведро йде купайся. Ну, його баню. Такі це, як ядра, я не вберемо весь час. Це на акції було. Дешеве. І коні можеш купати, і самому можеш помити. Це голодно? Так файно пахне дитинством. Паночки це є, на них легонько помити. Де ти? Ти була? Ні,
Я вже не годна тут стояти. Та я не годна вже тут стояти, тут вже капець. Хайпі. Угу. Це хайпі. Дядя мам. Їх і тут оводи обсіли. Ходи сюди, я заберу. Ходи, хай. Ходи сюди. Чекай, оводів заберу. О. Такі темні, ні? Ну, я кажу, колірки. Зараз дай, що від тебе тече. Тікай, тікай, хай видно. Що, хайпі, намочили тебе? Намочили. Я йду вже. Знаєш, що він відтворює? Хай, ти покупався, ти вже жвавунчик, ні? Зараз на мене буде нападати. Ні, не пішов лягати. Це чорний сад.
Хто то так? Ні, до Мар'яни ні, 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 ні. Іди до хазяїна свого. Що, йдемо вже? Що ти там увидів, комбайн? Телефона. На чорному ніхто не брав телефон, ні? Хайпі! Та йди! Іди! Від мене тікай!